Порядкуватиметься для паркування автівок – завдання, яке перед собою ще в 2019-му поставили дніпровські чиновники. Так, за 2020 рік на 55 адресах з'явилися спеціальні місця, де можна законно лишити транспорт. Переважно вони з'являються саме в центрі Дніпра. Чи їх достатньо, що з цього приводу думають самі користувачі, пішли дізнаватися на вулиці міста. Стараюсь не стояти на парковочних місцях, ну, довго. Є парковочні місця там, де просто, ну, їх не повинно бути. Они просто делают пробки в городе. В принципе, наведение порядка – это нормально, это европейская практика. Но мы также должны не забывать о том, что водители тоже люди, да, им где-то парковаться надо. Платно, бесплатно, там, ну, неважно. Но вот здесь, вот, в пределах Мосити, очень часто вообще невозможно припарковаться даже на платную парковку. И парковок явно не хватает. Машина в фильме, мне все равно. Вообще ставить некуда. Критическая ситуация. И во дворах такая же критическая ситуация. И здесь тоже ставить негде. Я бы сказал хуже, потому что мест стало меньше, парковаться начали хуже. Очень много тех, кто сейчас паркуется на тротуарах, потому что не хотят платить. А история с эвакуаторами вообще странная. Они почему-то забирают те машины, которые как бы неправильно припаркованы, но никому не мешают. Но абсолютно не трогают те машины, которые мешают проезду. У них как такая абсолютно своя выборочная система. Останню на сьогодні оновлення пішохідної зони і паркувальні кармани отримав відрізок на вулиці Старокозацькій. Тут, як і на більшості вулиць Дніпра, паркувальні місця організовують перпендикулярно. Цей стиль у народі називають ялинкою. Рішення, на думку урбаністів, неоднозначне. Багато місця для автівок і мало для інших учасників руху. З точки зору урбаністики, Старокозацька потребує змін. Тут відсутня велика інфраструктура, паркування ялинкою подекуди залишає обмаль місця, але потрібно розуміти, що ми живемо не в ідеальному світі і не в ідеальному місті. Вулиця Старокозацька – це тимчасовий компроміс, коли потрібно кудись діти авто. Натомість вулиця Січових Стрільців – це те, до чого потрібно прагнути з точки зору урбаністики. І це хороший приклад. До речі, про вулицю Січових Стрільців. У 2020-му за проєктом Руслана Шарінова на частині вулиці в тестовому режимі організували паралельне паркування. Оптимальним рішенням є влаштування в середмісті паркувальних кишень паралельної конфігурації. Пропозиція полягає в тому, що проїзна частина звужується, кількість смуг залишається такою ж, але самі смуги звужуються. І за рахунок місця, яке з'явилося, влаштовується з лівої сторони паркові місця паралельні. Натомість тротуари залишаються абсолютно вільні з двох сторін. Експеримент, на думку керівника комунального підприємства «Міський автопарк» Дмитра Омельченка, вдалий. Втім, чи розповсюдять його містом, не упевнений. Звісно, передпочтення дається паралельному паркуванню, де є можливість розмістити так називаємо паркування «Ёлочкой». Ми предполагаємо, що ми можемо це зробити, тому що в таких містах, в самому центрі міста, є достатньо велика потреба для автомобілістів, щоб залишити спокійно свій автомобіль. На додачу, до нових парковок місто отримало антипаркувальні стовпчики. Чергове неоднозначне рішення, коментує урбаніст. Втім, згоден, воно вимушене. Поліція, на жаль, вибачте, в деяких питаннях імпотентна. Інспекція з паркування має малий штат для такої кількості порушень. Евакуаторів менше 10. Порушення в Дніпрі тисячі, якщо не десятки тисяч щодня. Тому стовпчики – це простий метод швидко запобігти порушенням. Стовпчик стоїть, машина не припаркується. Примітивно, просто, але так, як є. Паркувальні місця в Дніпрі здебільшого платні, та й оператори переважно приватні. Щодо вартості послуг, вже другий рік точаться запеклі суперечки. Точніше кажучи, щодо їхньої адекватності. Дійшло до судів. 26 серпня минулого року апеляційний суд Дніпра задовольнив позов організації «Громадський контроль». Визнав тарифи на паркування необґрунтованими. Втім, безкоштовними парковки пробули недовго. За кілька днів виконком міськради наступив на ті самі граблі вдруге. Платні парковки, я теж нормально до цього ставлюся. Ну, вибачте мене, по-перше, ціна 15 гривень. Ну, тобто, чим це обґрунтовано? Ну, це повинно бути розумне якесь обґрунтування. Тобто, у нас спочатку було 15, коли ми скасували 15, вони прийняли 10. Ну, тобто, це від стелі виходить. Ну, тобто, ну, і, звісно, ніяких нормальних розрахунків там немає. За підрахунками виявили, що платні парковки для міста – захід збитковий. Виходить ситуація, що у нас на інспекцію з питань паркування витрачається 50 мільйонів в рік. Ну, на цей рік приблизно заплановано там 48. У нас на міський автопарк заплановано 30 мільйонів внести їм статутний капітал на цей рік. Ну, приблизно. Місто, наприклад, каже, що нам за парковки заплатили там не знаю, там 30 мільйонів, наприклад, ну, 30 там і такого не було, там 20 чимось мільйонів. Тобто, виходить так, у нас це абсолютно збуткова історія.
Тобто, навіщо? І знову суди. Тепер адвокати чекають на рішення Верховного і Окружного адмінсуду. Поки триває розгляд справ, платити за парковку вимагають. І навіть штрафують. Для контролю створили фаховий підрозділ у міськраді. Платити потрібно у спеціальних паркоматах. Альтернатива – мобільні додатки. Тут оплатити можна і штрафи, і погодину стоянку, і придбати абонемент. Останній, за задумом, розповсюджується на всі парковки міста. Для цього вам необхідно приложення «ЮНІП». Вы берете на въездном терминале талон, при выезде сканируете с помощью этого приложения штрих-код и выезжаете спокойно. То есть дополнительно платить ничего не надо, пользуйтесь абонементом. Втім, тут вийшла плутанина. Наприкінці лютого біля офісної будівлі на Січеславській набережній 29А встановили шлагбауми. Працівники поквапилися купити абонемент, але не входило в жодному з додатків. Пізніше з'ясувалося, попит випередив пропозицію. Сьогодні був один майстер по паркоматам, і я, він розказував клієнту, я все почув, як працює цей абонемент. Ну це тільки сьогодні дізнався, так що... Мені пощастило, що поруч був. За словами юриста Василя Підлужного, якщо в суді таки доведуть, що місто порушило закон, то велика ймовірність, що доведеться відшкодовувати кермувальникам усі гроші і за парковки, і за штрафи. Вже наразі можна казати про те, що всі штрафи і все те, що сплачено було до 26 серпня, це вимагалось незаконно. Тобто особа має право на відшкодування цих коштів. Єдиний момент, поки що ці питання ніхто не ініціює, і ми особисто не ініціюємо, тому що ми хочемо дочекатися рішення Верховного суду, яке би поставило там, скажімо так, крапку. Ми хочемо дочекатися, і тоді вже стане питання відносно відшкодування. Як стане питання відносно відшкодування із тарифів 28 і 2 вересня, 28 серпня і 2 вересня, які діють по теперішній час? Тобто це буде теж питання. Кирило Бережний, Іван Мануйло, Ілля Ломовський, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.